Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу «UA Донбас», а також слухачі українського радіо «Пульс». Мене звуть Максим Бондарєв, це проект «Тема дня». Разом зі мною працює сурдоперекладачка Наталія Маленка. Ми достатньо серйозно програємо інформаційну війну, і у нас, на жаль, не звертають на це уваги всередині країни і на міжнародному рівні, сказав в ефірі телеканалу «Прямий» заступник секретаря РНБО генерал-майор Сергій Кривоніс. Що потрібно зробити українській владі і нам з вами, аби не стати жертвами інформаційної війни, та які канали поширення фейків сьогодні використовує Росія, а поговоримо з нашими гостями, ними сьогодні є. Катерина Смаглій, начальниця відділу міжнародного співробітництва та комунікації Дипломатичної академії України імені Удовенка при МЗС. Пані Катерино, доброго вечора. Доброго вечора. А також Андрій Вітренко, голова Центру публічної дипломатії, віце-міністр культури України з питань євроінтеграції 2014-2016 років. Пане Андрію, доброго вечора. Добрий вечір. Що ж, давайте почнемо наше з вами обговорення, шановні гості, власне, з цих слів Сергія Кривоноса. Та пані Катерино, я от хотів би у вас на початку спитати, чи погоджуєтесь ви з його словами, що Україна все ж таки програє інформаційну війну? Ну, розумієте, питання інформаційної війни, воно, зрозуміло, має як якісні, так і кількісні виміри. Я не знаю, за якою шкалою кількісних критеріїв можна вимірювати це. Звичайно, якщо вимірювати дезінформацію в доларах і євро, то, мабуть, звісно, Україна її зараз програє. Тому що, як сьогодні ми демонстрували на наших зустрічах в Луганській обласній державній адміністрації, Російська Федерація вкидає в різні канали дезінформації, як державні, так і навколо державні, фінансовані російськими олігархами, наближеними до Кремля і до президента Путіна особисто, різноманітні псевдогромадські об'єднання, які так само використовуються для того, щоб Росія могла нести на Захід і на своє близьке оточення різноманітні фейки, мільйонні бюджети. Тобто у них головним є гроші, можна сказати, які вони вливають в цю справу? Ну так, дивіться, є створені державні фонди, Россотрудничество, так дуже відомий фонд, який пропагує, так би мовити, російську м'яку силу. Фонд «Руський мір» – це друга така альтернативна організація. Фонд Герчакова публічної дипломатії. Тобто, якщо ми акумулюємо бюджети всіх цих трьох організацій, то вони будуть на порядок вищі того бюджету, який зараз має Україна. Ви, мабуть, навіть слідкували за тим скандалом, який нещодавно виник, коли в силу ковіду уряд України прийняв рішення спочатку скоротити суттєво бюджети, які були виділені для Українського інституту, для Міністерства культури, таке інше, для Міністерства закордонних справ. Лише завдяки підтримці громадськості небайдужим, закордонним навіть організаціям, закордонному українству, вдалося відстояти 75% бюджету Українського інституту, але попри те, цей бюджет досі залишається достатньо малим для того, щоб наша організація, яка має нести імідж м'якої сили за кордон, могла якимось чином конкурувати з тою машиною державною і недержавною, я підкреслюю, тому що сьогодні є безліч програм культурної дипломатії, які фінансуються напряму російськими олігархами, перепрошую. Сьогодні дивилися і на постать Володимира Потаніна, який фінансує величезну кількість культурних заходів і в тому ж Кеннеді-центрі, ім'я якого офіційно вже внесено на стіну найближчих донорів і благодійників, які підтримують російську культурну дипломатію в Вашингтоні, наприклад, то, звичайно, ці суми абсолютно несумісні. З іншого боку, якщо ми подивимося на змістовний контент, то зрозуміло, що Україна не може програвати тут Російській Федерації, тому що те повідомлення, яке ми несемо Заходу, воно не містить ніяких гібридних меседжів. Наша думка, вона проста, вона чітка, що Україна є жертвою агресії, що вона є жертвою дезінформації, жертвою гібридної війни. І тому в цьому контексті, звичайно, Україна не може бути... В цьому контексті Україна виграє, можна сказати. Україна, звичайно, виграє. Пане Андрію, як ви вважаєте, все ж таки програємо інформаційну війну чи ні? Знаєте, ну я погоджуюся з пані Катериною. Тут є, в певних сенсах є безумовно проблеми в тому, що недостатнє фінансування йде якраз на можливості, пов'язані з
захистом нашого інформаційного простору. Ну і з іншого боку, ми не повинні забувати, що якраз сторона, яка грає проти нас в цій війні, вкладає несамовиті кошти для того, щоб Україну виставити в абсолютно іншому світі, в якому, на жаль, дійсно для Заходу ми будемо виглядати тими, хто не спроможний конкурувати з ними, з тими, хто не спроможний жити за їхніми сталими західними стандартами. На ваш погляд, на якому ми етапі інформаційної війни зараз, якщо, звісно, такий етап можна виокремити? Ви знаєте, ну тут йдеться про те, що нам треба думати не на якому етапі, а нам треба залучати максимальну кількість джерел, в тому числі і на рівні державного фінансування, для того, щоб ми могли все-таки цю перемогу здобути в цій інформаційній війні, ну і йти якось вперед, переломити цю ситуацію, і безумовно держава тут повинна сприяти розвідкові медіа для того, щоб ми змогли подолати цю проблему. Якщо навіть подивитися на телеканали телебачення, які сьогодні активно пропагують точку зору, яка вигідна Російській Федерації, то мені здається, що якраз ми, повертаючись до вашого питання, на якій ми стадії, до якої точки ми дійшли, то це, звичайно, тенденція несхідна, я б сказала, тому що український медіапростір все більше і більше починають захоплювати телеканали, які або фінансуються українськими олігархами, які наближені до Кремля. Ми знаємо частку медіаринку, яку зараз вже останні кілька років прибрав до рук пан Медведчук. Ви бачили, що був канал ZIK, який перейшов від власника одного нещодавно, буквально до президентських виборів, цей канал перейшов до рук пана Медведчука. Після цього, між іншим, журналісти почали звільнятися з цього каналу. Так, з'явилися нові телеканали, які так само тепер в власності пана Медведчука. Телеканал 1+1 різко змінив свою риторику і змінив, мені здається, свою політику неупередженого такого і збалансованого віщання, тому що зараз те, що на цьому каналі ми чуємо все більше і більше, це якраз оці вкиди, які, як правило, походять з Російської Федерації, що урядом України керували якісь незрозумілі Сарасята, що МВФ – це найбільший ворог України, і що це, як не елементи гібридної агресії, гібридної війни, яку веде проти нас Російська Федерація, але руками місцевих журналістів, які просто відпрацьовують те замовлення політичне, яке їм дається власниками своїх каналів, які в той чи інший спосіб каналізують оцю медійну політику, яка вигідна їхнім власникам. Пане Андрію, як ви вважаєте, проводили опитування, і відповідно до нього той же, наприклад, ZIK, він входить до топу телеканалів, та і 112 туди входить, і телеканал Україна. Чому все ж таки ці канали, попри цей російський наратив, про який говорить пані Катерина, чому їх продовжують дивитись? Ви знаєте, ну, можливо, від того, що замало каналів якраз от такого, замало каналів складового саме українського наповнення, розумієте? Тобто, знову ж таки, ці канали, вони подають сюжети, до яких, можливо, звикли свого часу, які проводять абсолютно далеко не про українську цілеспрямовану політику. А на жаль, от з боку держави якоїсь такої серйозної тенденції для цієї протидії немає. В «Укрінформі» нещодавно пройшов онлайн круглий стіл під назвою «Інформаційний вплив Російської Федерації на звільнених та окупованих територіях, що змінилось за 6 років». Його учасники дійшли висновку: боротися з російською пропагандою можна якісним контентом і розумінням цільової аудиторії. Пані Катерино, на ваш погляд, наскільки це зараз вдається от сучасним українським медіа? Створювати ось цей якісний контент і безпосередньо розуміти цільову аудиторію?
Мені дуже важко відповісти на це запитання, тому що я не є медіаекспертом. Моя сьогоднішня доповідь на нашому семінарі, який ми проводили для фахівців обласної адміністрації, вона якраз полягала в тому, як Російська Федерація створює власні аналітичні центри та аналітичні центри за кордоном, які використовуються для пропаганди або залучення західних експертів, яких ми називаємо Путін-Ферштейн, або люди, які симпатизують Кремлю, або такі друзі Путіна, умовно кажучи, для ось цих фейків, для участі в гібридній війні. На жаль, я не аналізувала взагалі, як зараз канали виділяють в окрему цільову аудиторію східний регіон України. Можливо, пан Андрій краще знається на цій тематиці, тому що я просто навіть ніяких досліджень останніх не бачила на цю тему і не можу це коментувати. Ні, ну тут дійсно важко сказати. Єдине, що я скажу, що от перепрошую, проєкт, з яким власне сьогодні в Сєвєродонецьку, якраз і спрямований на те, щоб підвищити обізнаність ключових аудиторій, які на щоденній основі спілкуються з медіа, це журналісти, державні службовці, підвищувати їх обізнаність в тому, наскільки є які є можливості для того, щоб розрізняти фейкові новини, в який спосіб треба вибудовувати процес боротьби з пропагандою. І ну в цьому контексті якраз ми і намагаємося виконувати свою місію і десь допомагати в тому числі і медіа в цьому. Давайте тоді Я додам, тому що під час нашого сьогоднішнього семінару прозвучала така скарга, можна сказати, від місцевої журналістки місцевого каналу про те, що центральні українські канали телебачення взагалі не приділяють уваги проблемам. Не лише проблема, але й досягненням, які мають і Донеччина, і Луганщина. Вона навела дуже конкретний приклад українського студента, який переїхав з переміщених територій, і попри те, що йому пропонували набагато вигідніші умови навчання на окупованих територіях, він зробив все ж таки свій вибір на користь одного з переміщених університетів і досягнув величезних успіхів у навчанні, збираючи кошти від друзів, від знайомих, від людей, які співчували йому в цій ситуації. І ось ця журналістка, просто це був такий крик душі. Вона каже, ви розумієте, для нас ну, це дуже показовий приклад такої нової талановитої української мови, молоді, яка є надією цього регіону. Якби більше ось таких випадків, таких прикладів показували по центральним каналам України, ну, по-перше, можливо, більше українців розуміли проблеми цього регіону і розуміли, що тут є ті люди, які потребують допомоги. І, власне, більше замислювалися навіть на проблемами, які сьогодні мають і переміщені університети, тому що вони взагалі зникли з українських медіа. Цей дискурс взагалі відсутній. Тому так, мабуть, відповідаючи на ваше запитання, я думаю, як пересічна глядачка українського телебачення, я можу сказати, що мені особисто дуже бракує інформації, яка б стосувалася життя пересічних громадян, пересічних українців, які проживають на території Донецької та Луганської областей, підконтрольних українському уряду. Пане Андрію, ви сказали про те, що сьогодні розповідали, як боротися з цією фейковою інформацією, як боротися з дезінформацією, так і з пропагандою. А, власне, давайте про це і поговоримо тоді. От які б, можливо, поради ви дали? Знаєте, ну, треба менше дивитися проросійських каналів. Тобто, каналів тут, в першу чергу, треба пропускати через власну свідомість, через власне розуміння того, що є, наприклад, що є насправді і може мати місце в тій чи іншій ситуації. Ну і безумовно мати розуміння, наскільки ми можемо усвідомлювати конкретику речей.
Ви сказали про те, що необхідно критично ставитись до того, що дивишся. А, наприклад, якщо те, що говорить той же, наприклад, Вадим Рабинович, воно співставно з симпатіями глядача? Ні, знаєте, ну це ж такі елементи, коли ти говориш, власне, для того, щоб сподобатися глядачу, для того, щоб набити собі відповідних балів перед виборами, чи набити собі балів для конкретно політичної сили, але це не говорить для того, все, що говорять політики, в даному разі це правда. І от в даному разі треба розуміти, для чого це говориться. Або для того, щоб людина заробила собі політичні бали і сподобатися, або для того, щоб дійсно відобразити ту правду життя, з якою треба або боротися, або якій допомагати насправді. Пані Катерино, дивіться, Інтерньюз у 2018 році видав посібник «Приборкати гідрові» називається, і в ньому експерти радять українським парламентарям дотримуватись підходу пояснювати, а не брехати. От частина парламентарів, яких ми вже і сьогодні згадували, вони відвідують телеефіри топових каналів. От ви, наприклад, як глядачка і як експертка одночасно, на ваш погляд, наскільки їм вдається це в ефірах телеканалів пояснювати, а не брехати? Політика – це взагалі така справа доволі делікатна. І складна. І складна. Ну, важко сказати, є прекрасний ресурс «Телекритика», сайт, який регулярно проводить моніторинг і українських ЗМІ, і учасників різноманітних ток-шоу, скільки в них брехні, скільки в них правди. Тому всім, хто слідкує за цими питаннями і хоче фахово, серйозно досліджувати теми, пов'язані з дезінформацією і різними фейками новин, я рекомендую звертатися до таких сайтів, як «Телекритика», до «Стопфейк», таке інше. Але питання в іншому. Ми дуже часто говоримо про те, що Російська Федерація використовує гібридні вкиди, гібридні впливи. Але звернімо увагу на те, що і до таких телеканалів, як там «Другий канал», телебачення, «Мадам Скабєєва», передачі Соловйова, в них же обов'язково присутній якийсь один український персонаж, так, якийсь представник української експертної спільноти, якого запрошують для участі в цих телеефірах. Як правило, його або її використовують чи то як об'єкт там, хлопчика для биття, такий, знаєте, маленький дурачок, який намагається якось пояснити те, що тут відбувається в Україні, довести якусь альтернативну точку зору, його все одно зманіпулюють все, що він скаже, перевернуться до гори дригом і всі ці його аргументи на нівець просто зведуть. І тому постає логічне запитання, чи варто взагалі брати участь в таких ток-шоу? Чи не легітимізуєте ви своєю участю саму цю абсолютно фейкову картинку? Тому що, ну, ви ж представник України, так, ви представник України. Ви допомогли збалансованому начебто представленню різних точок зору? Українська ж точка зору теж прозвучала. Не важливо, чи вона прозвучала в легітимний спосіб, коли людина мала свої 10 хвилин законні для того, щоб висловити точку, чи її перебили там на другій хвилині. Головне, що вона там була. Так само, мені здається, відбувається і з цими українськими каналами, я кажу, псевдоукраїнськими, тому що вони тільки українські, можливо, де юре, але де-факто за суттю своєї вони є антиукраїнськими. Так само, якщо на ці канали ходять дуже багато людей, які асоціюють себе і позиціонують себе як носіями українських патріотичних сил, вони так само легітимізують всю цю фейкову і брудну технологію, яку проводять на своїх каналах ось ці редактори. Тому що ви не можете сидіти поруч з Рабіновичем, вас там все одно заплюють і вам все одно не дадуть сказати те, що ви хочете донести до своєї аудиторії. Це просто такий цирк, шоу, на якому насправді дуже важко в раціональний, якийсь збалансований спосіб доносити до аудиторії свої меседжі. Але ж це і гроші в той же час, тому що канали, вони не можуть існувати просто так. І знову ж таки, треба просто вибирати, або дійсно йдеш і в будь-який спосіб твою раціональну думку перекрутять, подадуть так, що насправді ти і не мав і в підсвідомості таке казати, або тоді просто утримуватись від подібного
подібного роду там участі в таких передачах, для того, щоб в принципі була якась логічність подачі матеріалу, або просто ходити тільки для того, щоб ти був впізнаваний, для того, щоб просто в черговий раз твою ж точку зору просто поплюжили, але частіше з'являтися в медіа. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, от як рекомендація для українського глядача, для тих, хто нас дивиться і слухає, та от коли ми, наприклад, дивимося якийсь топовий канал, чи маємо ми звертати увагу на те, що говорять експерти, чи апелюють вони до цифр? Я би порадив, наприклад, якусь позицію чути, то чути її не від одного експерта, скажімо, а чути, зважувати однакові позиції окремих експертів і все ж таки знаходити раціональне зерно для того, щоб робити правильні кроки. Ну, я б ще радила робити бекграунд-чек, тобто дивитися, взагалі, ви ж можете поставити перед нами таблички, що ми є експертами, а насправді ми є якимись самозванцями, правда? Хто такий експерт або хто така експертка? Це людина, яка має вже певну історію успіху, яка має публікації у фахових виданнях, яка не лише ходить на телебачення і світить своїм обличчям і читає, можливо, якісь заготовлені заздалегідь для неї або для нього тексти. Це людина, яка дійсно позиціонувала себе і вже довела свою фаховість в тій чи іншій сфері. Перевіряти цифри, які озвучуються в ефірі, так? Намагатися хоча б перевірити, а чи справді те, що мені сказав зараз в ефірі експерт, чи воно відповідає дійсності? І взагалі, що це за експерт, як довго він експерт і де він працював до того, як він став експертом? От власне, мені здається, якщо більше українських глядачів будуть ставити перед собою ці критичні запитання і вміти мислити критично, можливо, тоді покращиться ситуація з медіа, тому що деякі експерти дуже швидко стане всім очевидно, що вони ніякі не експерти, а просто якісь люди, які дуже хочуть бути експертами. Пане Андрію, дивіться, ми починали з того, що пані Катерина сказала, що Російська Федерація, вона вливає досить багато грошей в різних експертів, в різні фонди, які представляють її на міжнародному рівні, намагаються таким чином легалізувати точку зору Росії на міжнародному рівні і ведуть певну дезінформацію проти України таким чином. На ваш погляд, чи варто йти Україні таким шляхом, вкладати гроші саме в такий елемент інформаційної війни? Чи все ж таки краще вкладати гроші в розвиток якісного контенту і правдивого контенту? Ні, я думаю, що одне іншому не заважає насправді. І чим більше держава буде турбуватися про свою складову як в розрізі зміцнення контенту і як в розрізі фінансування медіа, я думаю, що така суцільність буде тільки допомагати, тільки рухати вперед. І в такий спосіб ми зможемо не тільки захищатися, але і переходити в окремі фази там, пов'язані з тим, щоб нас вважали дійсно сильним гравцем, в тому числі на арені інформаційного плану. Ви як вважаєте? Я помічаю, і це абсолютно закономірно, що Україна, як будь-яка держава, яка має серйозні внутрішні проблеми, як та ж корупція, вона має дуже серйозні проблеми комунікації своїх досягнень, своїх здобутків за кордоном. Тому що щоразу, коли ви створюєте якийсь навіть медійний майданчик за кордоном, і нехай ви привезете найкращих українських експертів, той же Вашингтон, або Брюссель, або Берлін, які розповідатимуть про успіх або неуспіх українських реформ, абсолютно об'єктивно, щиро, одразу в залі серед присутніх знайдеться людина, яка почне закидати і казати, а ось ми знаємо, наприклад, що ваш президент нещодавно звільнив генерального прокурора Рябошапку, якого вважали одним з найперспективніших, чесних, некорумпованих генеральних прокурорів. А ми от знаємо, що у вас, наприклад, вже четвертий місяць поспіль немає міністра освіти, тому що є виконуючі обов'язки цього міністра. Що ви на це скажете? Так от, мені здається, що ми маємо розуміти, що ми завжди будемо жертвами якихось фейкових новин і гібридної агресії, доки ми не зміцнимо свої українські державні інституції, доки вони у нас всі будуть в такому розбалансованому і розхристаному стані, доки нам буде дуже важко боротися з фейками. Ми можемо звинувачувати Російську Федерацію в тому, що вона спроможна, а ми не спроможні. Ми можемо казати про те, що на Заході знаходяться якісь
друзі Путіна, які готові брати величезні фактично хабарі, будемо називати їх прямо, для того, щоб лобіювати в Німеччині проект Nord Stream 2. Але це не знімає з нас самих відповідальності за те, що ми досі не розбудували серйозні державні інституції тут, всередині країни, які будуть демонструвати по всьому світу сильну, спроможну, демократичну, незалежну Україну. І ось тоді ми станемо справді взірцем і переборемо будь-які фейки. Нам треба зміцнювати себе всередину. У нас залишилось буквально 2 хвилини ефірного часу. Пане Андрію, до вас наостанок запитання. А власне, як можливо на місцевому рівні от вибудовувати ось ці інституції, які б дозволяли також протидіяти інформаційній агресії? Я думаю, на місцевому рівні тут треба більше працювати органам державної влади з представниками громадського сектору, насправді, які дійсно є чутливими до цих елементів, просто з ними говорити, спільно вибудовувати якісь елементи стратегії протидії. Напрацьовувати спільний імунітет. Дякую, пане Андрію, дякую, пані Катерино, за те, що завітали до нас у студію. Вам. Катерина Смаглій, начальниця відділу міжнародного співробітництва та комунікації Дипломатичної академії України імені Удовенка, примінь МЗС, була з нами у студії, а також Андрій Вітренко, голова Центру публічної дипломатії, віце-міністр культури України з питань євроінтеграції 2014-2016 років, також завітав до нас у студію. Дякую, пане Андрію, ще раз. Дякую вам, пані Катерино, за те, що прийшли до нас у студію. Для вас сьогодні працював я, Максим Бондарєв. Разом зі мною працювала сурдоперекладачка Наталія Маленка. Побачимось завтра о 19:20. Любіть людей та думайте головою. До зустрічі.